служити і захищати – головний девіз національної поліції. Втім, не завжди наші правоохоронці керуються цим принципом у своїй роботі. Особливо це можна побачити у регіонах та невеличких містечках. Маємо кілька прикладів. Одна з таких історій сколихнула всю країну. В Переяславі двоє поліцейських, розважаючись, застрелили малолітнього хлопчика. Кирило Тлявов грався на дворі з іншими дітьми, коли у нього влучила куля. Інспектор поліції вистрілив по мішені, яка знаходилася на траєкторії між двома будинками. Куля пролетіла 52 метри, вцілила в вершину каменю, здійснила рикошет, пролетіла ще 33 метри і влучила в голову хлопчика. Стріляв поліцейський. Такого висновку слідство могло би не зробити, підозрюють експерти. Якби не людський гнів. Адже спочатку справу кваліфікували за статтями хуліганства та завдання тяжких тілесних ушкоджень. Тоді почалося. Спершу мітинг пройшов у Переяславі під відділком поліції. А далі масова хвиля акцій «Безкарність вбиває» прокотилися іншими містами України. Люди під Міністерством внутрішніх справ вимагали відставки його очільника Арсена Авакова. Мовляв, він відповідальний за дії своїх підлеглих. Аваков у відставку не пішов, але прокуратура перекваліфікувала справу на умисне вбивство. А від посад відсторонили керівників районної та обласної поліції. І як наслідок, справою зайнялося Державне бюро розслідувань. І провели своє розслідування, яке й довело, що стріляв дійсно поліцейський Іван Приходько. Сьогодні інспектору поліції оголошено підозру у вбивстві, вчиненому через необережність. Окрім цього, всім чотирьом учасникам, а саме на цей час вони вже мають в нас статус підозрюваних, оголошено остаточні підозри. Експерти стверджують, якби не резонанс, справу б з радістю зам'яли. Це, мовляв, звична практика для маленьких міст. Може бути якийсь конфлікт інтересів, хтось чийсь кум, брат, сват, особливо, якщо це невеличкі міста, де всі один одного знають. Може бути ситуація, коли не хочуть привертати увагу до свого органу, не хочуть зайвих проблем зі складними розслідуваннями, не хочуть проблем там з вісяками, хочуть показати гарну статистику. Ось ще один випадок. Чернігівщина, місто Прилуки. На залізничних коліях знайшли тіло 14-річного хлопчика. Спершу поліція кваліфікувала справу як нещасний випадок. Втім, батьки дитини були іншої думки. Вони впевнені, хлопчика вбили. Втім, слідчі вперто не хотіли перевіряти цю версію аж до того моменту, доки містяни не вибухнули. Жителі Прилук ввечері зібрались біля відділку поліції і почали палити шини. Вимоги прості, справедливе та відкрите розслідування. І це, як не дивно, допомогло. Місцевого керівника поліції відсторонили, а справи почали займатися столичні слідчі. Тіло загиблого направили до Чернігівського обласного бюро судово-медичної експертизи для проведення комісійного огляду і розслідування даної події. Знаходиться на особистому контролі голови Національної поліції України та буде проводитися максимально відкрито. Але історія ще не завершена. До сих пір правоохоронці не відкидають версію нещасного випадку. Хлопчика поховали без кількох фрагментів кісток, які мали б опинитися у столичних слідчих, але до Києва так і не доїхали. Кримінологиня Анна Маляр переконує, річ не лише в одній цій справі або у місті Прилуки. Такий порядок речей. Про це вона написала на своїй сторінці у Фейсбуці. Хто знає специфіку українських маленьких містечок та районних центрів, той добре розуміє, що начальник місцевої поліції та місцевий прокурор – це більше, ніж в Києві депутат чи міністр. Бо це місцевий цар, бог та властелін світу. Схожа історія сталася і у Хмельницькому. Там через ДТП за участі мотоцикла та легковика загинула 11-річна дівчинка. На неї вилетів двоколісний. Правоохоронці, вважають хмельничани, усіляко намагались зробити винним мотоцикліста. Хоча відео з камер спостереження показало, правила порушив водій автівки. Термувальника, а він іноземець, опитали як свідка та відпустили. Люди ж вийшли на мітинг. І це знову подіяло. Прокурори пообіцяли відсторонити слідчого та провести повторне розслідування. Кругова порука, небажання ускладнювати собі роботу і разом з тим погоня за показниками, які впливають на зарплатню правоохоронців. Ось що не дозволило реформі поліції відбутися. Їх можна вирішити частину просто
адекватними адміністративними рішеннями. Прибирання статистики, запровадження інакших критеріїв оцінки. Закон для поліції, наприклад, вимагає оцінювати їх за рівнем довіри населення, а не за якимись показниками розкриття. Тобто зараз правоохоронці працюють на розкриття справ, адже це напряму впливає, чи отримують вони премію або ж ні. І саме тому вони часто просто не беруться за складні злочини. У поліції, здавалося б, про такі проблеми знають. І навіть обіцяли, що розкриттям злочинів на швидку руч прийде край. Вони працюватимуть не на статистику, а намагатимуться ґрунтовно братися за кожне розслідування. Цим самим здобуватимуть людську довіру. Ми прагнемо виправдати очікуванням громадян та спільно з громадою працювати над вирішенням проблем та викликів. Поліції обіцяли, що саме люди будуть вирішувати, чи отримає правоохоронець цю премію або ж ні. Саме тому реформа мала змінити оці критерії. За законом, саме люди, як от в історіях з Прилук чи Хмельницького, мали б оцінювати роботу поліції. Втім, далі розмов реформи не пішла. Поліція і досі працює, як звикла. Береться та розкриває ті справи, які зручно.